знаєте, одного разу Ісус зайшов у синагогу. Став, щоб читати. І йому подали книгу пророка Ісаї. І він знайшов місце, де було написано так: «Дух Господен на мені, ібо Он помазав мене благовествовать нищим і зцілять сокрушенных серце, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, отпустить измученных на свободу и проповедовать лето Господнее благоприятное». И закрыл книгу, віддав її служителю і сів. І очі всіх в синагозі були направлені на Ісуса. Ми маємо сьогодні таке невеличке зібрання. До вас завітали браття із Волині. Маємо в цьому році вже останню суботу, але свою і вашу увагу я хочу направити на Ісуса. А що Він скаже? Ми читаємо в книзі «Откровення», коли всадник на білому коні їхав і мав одежду, обагрённою кров'ю, а ім'я йому – Слово Боже. Ото, браті і сестри, в цьому собранні наша увага на Ісуса, а Він нам говорить Слово Боже, живе і діюче. І в останній день те Слово буде відкрите. І кожен із нас пройде через написане Боже Слово. Я коротко нагадаю одне місце священного писання. Ви пам'ятаєте древній Вавилон із писання. Браті і сестри, я таку коротеньку ремарку зроблю. Щоби служити Богові, то вищу математику не обов'язково знати. Теорію будови Всесвіту не обов'язково знати. Щоби служити Богові, читання Божого Слова, молитва і життя по Писанню в сповненні Духа Святого. Оце нам потрібно. І я так дивлюся, браті і сестри, що вам в зібранні цікаво. А цікаво не тому, що нові люди, а цікаво, що ці люди проповідують Боже Слово, і я дивлюсь, що ви його знаєте. Ви з ним знайомі, воно для вас не нове, воно просто свіже. Бо Господній хліб свіжий, манна Господня, вона кожного ранку падала, кожного ранку. Браті і сестри, Ізраїль, давайте ми отак коротенько чуть-чуть відступимо. Ізраїль іде в пустині, і там вони то нарікають, то чинять розпусту, то грішать, то проти Мойсея виходить Корей, Дафан і Авірон. Але при цих всіх їхніх отих справах кожний ранок виходять вони, а манна є.
Бо манна перестала падати, коли вони ввійшли в обітовану землю. І тоді манна переставала падати. Браття і сестри, а ми дивимося на своє життя. А скільки ми переступаємо Божу волю? А скільки ми согрішаємо перед Богом? А скільки ми не так поступаємо, як Боже Слово каже, але приходимо в зібрання і манна є? І Господь до нас говорить, і Він каже, там поправити треба, а там треба смиритися, а там покаятися, а там і сповідатися, а там треба примиритися із братом. Бог до нас говорить. Алілуя! Благословений Господь, браті і сестри, що Він не милость свою не відняв від нас. Проповідується аж по сьогоднішній день літо Господнє благоприятне. І ото ми возвіщаємо в цьому собранні, що от нині врем'я благоприятное, от тепер день спасіння. Слава Богу нашому, браті і сестри. І ось в цьому зібранні манна Божа є. Слава Древній Вавилон. На царство поставлений цар Валтасар. Одного разу цар Валтасар зробив для тисячі своїх вельмож пір. На тому піру люди пили вино. І цар випив вина, а Писання каже, що вино глумливо, сікера буйна, і всякий, увлікаючийся ими, не розумен. І коли вино заволоділо його розумом, почалася в його така прийшла мисль. Від кого вона прийшла? Явно не від Бога. І прийшла думка, в моєму царстві в одній із кладових є сосуди Божого дома, які батько мій Навуходоносор взяв в Єрусалимі. От я їми покористуюся ще. І він каже, принесіть ті сосуди сюди. Що то за сосуди із дома Божого? Вони були одного дня зроблені. Вони були посвящені. Вони були окроплені кров'ю. Вони були помазані єлеєм. Вони були посвящені на служення Господу. Ті сосуди були дорогі, дуже дорогі. І ті сосуди зберігалися, забрати і сохранялися. І ті сосуди були взяти на пір царя Валтасара. В їх налилось вино, і з їх пили. І коли оце вийшло, оця така процедура була, їхній спокій нарушила кість руки, яка написала щось на стіні. Цар Валтасар задрожав. Князья і вельможі смутилися. Що це? Коліна царя стали битися одне об друге. Ви уявляєте, що це було в той час? І цар покликав всіх тайновєців, всіх гадателів, всіх чародіїв. І каже, відгадайте, хто відгадає, на його буде возложена золота цепь.
він буде оголошений третім чоловіком в царстві. Відгадайте, що це? Мені треба знати, що це за напис. І ніхто не може відгадати, бо цю справу веде сам Бог. Прийшла цариця і каже царю: є в твоєму царстві муж, в якому дух святого Бога, і він тобі відгадає. І прийшов Даниїл і каже: оце, що написано, воно має своє значення. Ти знав, як поступає твій батько, і ти знав, що Бог із ним зробив, але ти свого серця не смирив перед Богом. Зате вийшла кість, і написано: мене текел у парсін. Мене ти взвішен на лісах і найден очі легким. В ту ніч, коли цар піршествував, Бог його важив. Браті і сестри, в ту ніч, коли цар піршествував, Бог його важив. І в нас теж так само буває. В ту ніч Балтасар був убитий, царство прийняв мідянин Дарій. На цьому історія закінчилася, але вона продовжується сьогодні. Писання каже, коли ми читаємо, апостол Павел пише до Тимофія і каже: а в большому домі? Що є таке большой дом? Большой дом – то церков, в якій є сосуди, посвященні на діло служення пред Богом, а тим сосудом є ти і я, ізбраний є Господом. Ми чули сьогодні тему за ізбрання. Ізбраний є Господом, омитий і помазаний кров'ю завета, ісполнений Духом Святим, помазаний Єлеєм на діло служення, на діло Господа, щоби возвіщати волю Божию і сказати міру своєю життю, своїми устами, своєю поведінкою, що йде грядущий судить небо і землю, що наступає день Господній. І, браті і сестри, і коли дом Божий, сосуди Божого дому задіяні, там являється Господня слава. І що я скажу? Що сосуди Божого дому должны використовуватися за призначенням. Якщо сосуди Божого дому використовуються не за призначенням, там кість руки направлена. І ти не знаєш, а чого в твоєму домі так? І ти не знаєш, а чого в твоїй житті так? І ти не знаєш, а чого? Пам'ятаєте, Валаам іде. Валаам іде не за призначенням. Він вже полюбив мзду неправедну. І кість руки йому вийшла, щоби зупинити. Браті і сестри, а як буває так часто в нашому житті, що наш сосуд використовується не за призначенням, коли туди наливається не благодать Святого Духа, коли туди наливається не єлей Божий, а туди наливається клівета, а туди наливається неправда, а туди наливається гріх, а туди, браті і сестри, цей сосуд, який призначений бути в великому Божому домі, щоби служити один одному, він використовується не за призначенням. І тіло Боже, браті і сестри, терпить урон, і Господня кість виходить нам
напроти. Ми маємо це понімати, браті і сестри, що кожен із нас в уділі Божіє. І Писання я вже не буду читати, є написано в Писанні Іакова: «До ревності любить Дух, живущий в нас». До ревності. Він тебе і мене ні з ким не хоче ділити. Я принадлежу возлюбленому моєму, і ко мені обращено желання його. Це діло церкви і Ісуса. На це діло є той, який зазіхає і хоче поруйнувати, і хоче оцей зв'язок, браті і сестри, в Духе Святом, бо написано, соєдиняючися з Господом, становиться один дух із ним, розірвати, браті і сестри, і часто йому це вдається. І навіть якщо в цьому зібранні хтось є, і ви бачите, що розірваний зв'язок із Богом, і так не є, як треба бути. Сьогодні день милості, літо Господнє, благоприятне проповідується день спасіння, день обновлення, день покаяння, день обновлення обіту перед Господом, коли Господня слава знову має зійти на свій сосуд. Алілуя! Алілуя! Коли сосуди наші мають наповнитися єлеєм Божої благодаті, коли сосуди наші мають бути наповнені, браті і сестри, Духом Святим, кожен із нас в Божому домі на определенному місці. Одні сосуди на честь, одні на нижче употреблення, но хто буде чист, тот буде благоугоден владике на всякое доброе діло. Тому то, браття і сестри, переглядаємо свої сосуди, переглядаємо своє серце, переглядаємо, чи в нас сосуд не налилося із чуждого, із противного Богові, щоби Бог не судився з нами. Але якщо Дух Святий підказує, було, і сьогодні совість докарає, сьогодні в цей вечір Бог не як грозний суддя зайшов до нашого зібрання, але як той, який сильний, щоб спасати. Алілуя! Як той, браті і сестри, про якого сказано, що він прийшов полонених визволити на волю. Алілуя! Може, ти попав в полон гріха? Може, ти від чогось не можеш звільнитися? Сьогодні той вечір, коли Господь сильний пута гріха розірвати один раз і на все життя. Амінь! Тайна Божия! Алілуя! Амінь! Ава Отче! Алілуя! А сьогодні Господь, ну так каже, що він відкривати беззаконня не буде. Не буде, а милувати буде. Благословений Господь! На стражу став я. І стоя на башні наблюдав, що скаже он по мені. І що буде відповідати на жалобу мою. Алілуя, сьогодні стража народа Господнього должна бути, щоб чути, що Дух говорить церквам. Амінь. А Дух говорить, все гряду скоро. Все гряду скоро. Амінь. Кладове до ребора параміко. Алілуя, амінь. Хай буде благословений наш Господь, браті і сестри. Я думаю, нам зараз треба знову помолитися. Давайте ми встанемо на ноги, браті і сестри. А хто бачить себе, що він не таковий перед Богом, і ви понімаєте, що вам треба покаятися в чому-то, що вам треба обіти перед Богом обновити, що вам треба прийти перед Його лице і попросити милості, то ви можете схилонити коліна, а браття-служителя будуть за вас молитися. Алілуя! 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 Алілуя!